У школі нашої мрії освітній процес організовано по-новому. Все спрямовано на те, щоб учням було цікаво та безпечно вчитися, а тому широко використовуватимуться інноваційні освітні технології. А саме, нестандартні уроки, інтерактивні технології, проєктна технологія, комп'ютерно-інформаційні технології. Школа – це маленька модель великого світу. У ній навчаються, осягають добро і зло. Вчаться вірити і сподіватися. Дізнаються, щоб задуматися. Будують свої храми науки і надії. Кожен відповідно до свого розвитку і фантазії. Ми, учні Шахівської школи, збудували макет рідної школи. Класи у нас світлі, просторі, шилус і послідників доволі. Скрізь планшети, ноутбуки, все для знань, все для науки. Є тут і новий спортзал, корт, басейн, кінозал, а навколо клумби, квіти, парк і сад. Все для вас, це любить діти. Є майданчик для футболу, це сучасний стадіон, щоб із кожної дитини виріс справжній чемпіон. Перед будівництвом ми пройшли квест. Нам потрібно було відповісти на кілька запитань щодо збереження гігієни. Ми ознайомилися з теорією і вивчили норми превенції. Тільки після цього ми перейшли до побудови школи. Єдина наша обов'язкова умова була створити заклад, дотримуючись норм превенції. Наша школа, яку ми створили, насамперед забезпечена хорошими санітарними умовами. Вона надає рівні можливості для всіх, забезпечує якісну освіту, захищає і піклується. Мета школи нашої мрії – створення безпечних умов для життєдіяльності учнів та інших учасників освітнього процесу. Інформаційні постери розміщені по всій території школи. Перед входом до школи, в класних кімнатах, в спортзалі, в коридорах, біля кулерів і санітайзерів, на дверях бібліотеки та вбиральнях. Вчителі та учні мають перед входом до школи пройти температурний скринінг. Кожна дитина та дорослий, перебуваючи в холі школи чи за межами класу, має надягати захисну маску. Яскраві інформаційні постери нагадують учням про те, як правильно мити руки, надягнути маску, скористатися санітайзером після візиту на вулицю, про етикет кашлю та респіраторну гігієну. У медичному кабінеті є всі необхідні засоби – безконтактний термометр, антисептики, засоби індивідуального захисту, бактерицидна лампа. Їдальня – це приміщення, де щоденно харчуються учні різних вікових категорій. Тут виділено три зони. Перша – для організованого колективного харчування молодих школярів. Друга – для індивідуального чи групового прийому їжі старшокласниками. Третя – швидкого харчування з буфетним обслуговуванням. Кількість місць та площа розрахована виходячи з нормативних документів. При вході до обіднього залу встановлені рукомийники, електрорушники. Працівники їдальні працюють у масках та рукавичках, видають кожній дитині хліб спеціальними щипцями та компоти з руки в руки, щоб дитина не чіпала пальчиками кілька склянок, обираючи напій. Руками дитина в їдальні сама нічого не може взяти. Щоб мати здоров'я, слід правильно їсти, вживати поживне і тільки корисне, не їсти надміру, не шкодити тілу і пам'ятати про вітаміни. Не забути про дистанцію нагадує яскрава жовта розмітка на підлозі. Научність неабияк допомагає втримувати дисципліну та дистанціювання. Школьні мрії вчаться бути творцями. Тут створено умови, щоб кожен міг знайти справу для душі. І найвища творчість розкриття та реалізації кожним учнем своїх потенціальних можливостей. Школа нашої мрії – велика і простора. З окремими кабінетами для всіх предметів, комп'ютерними класами, підключеними до інтернету, щоб діти вільно спілкувалися із своїми закордонними однолітками. Створили ми також читацький простір. Його робота спрямована на створення належних умов для розвитку молоді, надання їм широкого спектру послуг для забезпечення змістовного та якісного дозвілля. Після закінчення кожного уроку діти обов'язково виходять на вулицю чи у коридор.
Під час перерви працівники школи ставлять вікна на провітрювання. Діти тільки-но заходять з вулиці в приміщення, миють руки протягом 30 секунд та дезінфікують руки за допомогою санітайзера. Протягом дня у школі роблять вологе прибирання, обробляють поручні, поверхні кулерів із водою, ручки на дверях у класних кімнатах після кожної перерви, коли учні вже сидять на уроках. Школа – це сучасний заклад з інтерактивними методами навчання, який надає якісну освіту. В нашій школі з'явилися нові предмети – роботознавство, основи космонавтики, бономіка, а також збільшилися уроки інформаційної технології. Збільшилась научність за рахунок використання мультимедійних дошок, є електронні та аудіокниги, підручники, кабінет хімії обладнаний новими мікроскопами, хімічними реактивами. Сучасна освіта потребує не лише теоретичних знань, а й застосування їх на практиці. Хімія цікава тоді, коли набуті знання супроводжуються дослідами. Учні можуть самостійно або за допомогою вчителя виявити ті чи інші властивості хімічних елементів, побачити хімічні реакції, які пов'язані з повсякденним життям. Хімія та фізика – цікаві і дуже складні науки, тому створення потужного простору, який зможе об'єднати і практичні заняття, і можливості інтернету, використання сучасними платформами для навчання позитивно вплине на якість освіти. Яскрава жовта розмітка нагадує і учням, і вчителям, що вони повинні знаходитися один від одного на відстані як мінімум 2 метри, щоб уникнути можливого зараження. Вчителі постійно нагадують учням про те, що вони повинні носити маску і періодично змінювати її, а також мити руки з милом та дезінфікувати їх антисептиком. Ми створили умови для дистанціювання, збільшили відстань між партами, використовувати розмітку на підлозі для організованого руху коридорами. За сприятливих погодних умов проводити заняття на відкритому повітрі. Встановили гнучкий графік початку занять для різних категорій учнів, а також створили ізолятор для хворого. Збудували декілька входів до будівлі. Здоров'я – це основа усього на світі. Здоровими бути бажає всі діти. Школа повинна підтримувати та вдосконалювати безпечні умови перебування в ній учнів, учителів та всього персоналу. Щоб дизайн оригінальний ще здаля усіх вражав і фасад був незвичайний, вся в яскравих кольорах. Хай довкола школи мріє, зеленіє дивосад, щоб було де відпочити дітям всім після занять. Це, звичайно, наша мрія, та ми віримо в дива. Знаємо, школа наша рідна стане краще, ніж була.